Орлан-10 допомагає росіянам вести спостереження за протяжними і локальними об'єктами у важкодоступній місцевості дислокації Збройних сил України, розповідає на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка. Французькі тепловізори використовуються у бойових машинах десанту, які розстрілювали Бучу. А паризька компанія Thales Group, що спеціалізується на авіації, оснащувала навігацією російські винищувачі. Італійський Iveco LMV взагалі є нічим іншим, як бронемашиною військ Російської Федерації «Рись». Все це доводить одне – світ не сприйняв серйоз події 2014 року – анексію Криму та напад на Луганську та Донецьку області. З того часу компанії з країн ЄС продовжували продаж товарів подвійного призначення, зброї та технологій, які оснащували армію Росії. Весь континент живе в їхню економіку купівлею енергоресурсів. Сьогодні світ не тільки спостерігає, а й відчуває наслідки недалекоглядності західного політикуму. Енергетична криза торкнулася майже всього цивілізованого світу. За нею, у зв'язку з блокуванням портів, крокує продовольча. Тому позиція західних лідерів сьогодні має бути одностайною та чіткою. Найкоротший шлях до миру лежить через максимальне збільшення військової підтримки України та продовження санкційного тиску. Погрози Путіна щодо надання озброєння Україні доводять одне – завдяки цій підтримці ми дійсно можемо змінити хід війни, і Росія цього неабияк боїться. Будь-яка поступка режиму Путіна у цих питаннях – це шлях до нової війни. Не варто повторювати помилок минулого, щоб не втратити майбутнє, переконаний народний обранець.